Середня Азія – регіон разючих контрастів, де суворі пустелі межують із родючими оазисами, а високі гори – із безкрайніми степами. Тут знаходиться як пустеля Каракуму, де температура влітку може сягати плюс 50 градусів, так і високогірні райони Паміру із вічними снігами. Регіон, що має величезний потенціал, проте страждає від місцевих авторитарних режимів. Регіон, що міг би розвивати взаємовигідні економічні зв'язки з Україною. Регіон, на який багато хто звертає увагу в контексті залучення мігрантів у повоєнний період, навіть не був представлений на нещодавньому саміті миру, що, на нашу думку, дуже сумно, оскільки налагодження зв'язків, як дипломатичних, так і економічних, могли б сприяти настанню справедливого миру. Тож, пропонуємо сьогодні разом дослідити шлях усіх країн Центральної Азії, що так само 33 роки тому здобули незалежність, та переглянути, як вони скористались цим шансом. Клімат регіону завжди був переважно посушливим, із різкими перепадами температур та малою кількістю опадів. Це змусило давніх жителів пристосуватися, розвиваючи унікальні методи виживання. У 4-2 тисячоліттях до нашої ери в долинах річок Амударії, Сирдарії та їхніх приток виникли перші осередки цивілізації. Археологи виявили тут залишки складних іригаційних систем, що дозволяли вирощувати пшеницю, ячмінь та просо в умовах посухи. Ці річкові оазиси стали колискою древніх культур Бактрії, Согдіани та Хорезму. Бактрія розташована на території сучасного південного Узбекистану, північного Афганістану та південного Таджикистану, була одним із найбільш розвинених регіонів давнього світу. Її столиця Бактра, сучасний Балх в Афганістані, була важливим центром торгівлі та ремесел. Согдіана розташована в долині річки Зеравшан, сучасний Узбекистан та Таджикистан. Була відома своїми розвинутими містами, такими як Самарканд та Бухара, що знов-таки спеціалізувались на ремеслі та торгівлі. Хорезм знаходився у дельті Амударії, був центром розвиненої іригаційної цивілізації. Хорезмійці створили складну систему каналів, що дозволяли вести інтенсивне землеробство в пустельній місцевості. Археологічні дослідження показують, що вже у 1-му тисячолітті до нашої ери тут існували великі міста із розвиненою архітектурою та ремеслами. На жаль, саме про цю цивілізацію збереглось небагато писемних та археологічних знахідок. Водночас величезні простори степів сприяли розвитку кочового скотарства. Племена номадів приручили коня ще у 4-му тисячолітті до нашої ери, що зробило їх мобільними та войовничими. Сакі, масагети, усуні – зараз ці назви не скажуть вам нічого. Проте у той час вони були міцною військовою силою. Азійські степи ще не раз за свою історію стануть колискою могутніх кочових народів. Цікаво, що Середня Азія розглядається деякими вченими як один із можливих регіонів походження Homo sapiens. У печері Тешикташ в Узбекистані знайдено останки неандертальця віком 70 тисяч років, а стоянка Кульбулак надала археологам кам'яні знаряддя, яким понад 800 тисяч років. З часом торговий потенціал регіону тільки зростав та досяг свого піку під час функціонування всім нам відомого шовкового шляху, що з'єднував стародавній Китай із Середземномор'ям та став ключовим фактором економічного розвитку Центральної Азії. Цей торговий маршрут функціонував із 2 століття до нашої ери та був не просто дорогою для перевезення товарів, але й каналом культурного обміну та технологічних інновацій. Міста, розташовані вздовж шовкового шляху, такі як Самарканд, Бухара та Мерв, стали важливими центрами міжнародної торгівлі та ремесел. Самарканд, наприклад, був відомий своїми паперовими майстернями, які виробляли папір високої якості, що експортувався по усьому ісламському світу. Бухара славилася своїми тканинами та килимами, а Мерв був важливим центром металургії та зброярства.
На території Харозма була віднайдена одна із найдавніших обсерваторій, датована 3 століттям до нашої ери. Такий собі середньоазіатський Стоунхендж, що мав схожу форму та призначення. Найдавніші шахи, віднайдені людством, також походять із цього регіону. Їх знайшли на території сучасного Узбекистану, а вирізані вони були зі слонової кістки. Тогочасний шовковий шлях є яскравим прикладом того, як вільна торгівля може сприяти економічному процвітанню. Відсутність єдиної політичної влади над усім маршрутом означала, що торгівля регулювалася переважно ринковими механізмами, а не централізованим пануванням єдиної держави. Звичайно, кожна тогочасна країна, розташована неподалік від шовкового шляху, прагнула його контролювати, і першою, якій це вдалося, став тюркський каганат. Тюркський каганат, заснований у 552 році, швидко став домінуючою силою в Середній Азії. Під керівництвом таких правителів, як Істемі Каган та Шегуй Хан, тюрки об'єднали під своєю владою величезні території, включаючи ключові ділянки шовкового шляху. Це дозволило їм встановити контроль над торгівлею між Китаєм та Візантією, що принесло каганату небачені багатства. Проте могутність виявилася недовговічною. Внутрішні конфлікти призвели до доволі швидкого розпаду тюркського каганату на західний та східний вже у 581 році. Це ослаблення тюркської влади створило вакуум, який незабаром був заповнений. Спочатку меншими державами, що відколювались від каганату, а потім і новою силою в регіоні – арабами. У 751 році у битві на річці Талас арабські війська розгромили китайську армію, що стало поворотним моментом в історії регіону. Ця перемога відкрила шлях до арабського панування у Середній Азії. Арабське завоювання Центральної Азії у 8 столітті та подальша ісламізація регіону призвели до значних змін в економічному та культурному житті. Іслам приніс нові правові та економічні концепції, що не завжди йшли на користь та мали виключно релігійні причини, зокрема, заборона лихварства, тобто надання боргу під відсоток, що трохи загальмувало розвиток регіону. З іншого боку, арабське завоювання сприяло інтеграції Центральної Азії у більш широку ісламську економічну систему. Це відкрило нові ринки для центральноазіатських товарів та сприяло розвитку нових галузей, таких як виробництво паперу та текстилю. Нового удару цивілізації Середньої Азії зазнали у 13 столітті, коли з безмежних степів прийшли монголи на чолі з Чингісханом. Монгольське завоювання мало катастрофічні наслідки для регіону. Багато міст було зруйновано та спалено ущент. Іригаційні системи знищено, а населення значно скоротилося. У таких умовах про успішну торгівлю мова не йшла. На відновлення від монгольської навали були необхідні десятиліття. Як це часто трапляється із величезними та вибухово зростаючими імперіями, після смерті свого лідера вони часто розпадаються на менші держави та починають конкурувати за спадщину імперії. З монголами саме це і відбулося. Наступною доволі світлою сторінкою нашої азійської історії стала епоха Тамерлана та Тимуридів. Тамерлан, який зробив Самарканд столицею своєї величезної імперії, ініціював масштабні будівельні проєкти та сприяв розвитку ремесел та мистецтву. Економіка Центральної Азії у цей період характеризувалася високим рівнем урбанізації, розвиненим сільським господарством та ремеслами. Тимуриди заохочували міжнародну торгівлю, і міста регіону знову стали важливими центрами на шовковому шляху. Однак ця епоха процвітання виявилася недовгою. Відкриття морських шляхів між Європою та Азією призвело до поступового занепаду сухопутної торгівлі по шовковому шляху. Це мало катастрофічні наслідки для економіки Центральної Азії, яка значною мірою залежала від транзитної торгівлі. Міста, які колись були процвітаючими центрами міжнародної торгівлі, почали занепадати. Економіка регіону стала більш замкнутою та самодостатньою, що призвело до технологічного відставання та економічної стагнації.
Цей період також характеризувався політичною фрагментацією та постійними війнами між різними ханствами, що іще більше підривало економічний розвиток. Важливо зазначити, що цей занепад не був неминучим. Якби правителі регіону вчасно усвідомили зміни в глобальній економіці та вжили заходів для адаптації, наприклад, розвивали нові галузі виробництва або шукали нові ринки, можливо, вдалося б уникнути такого глибокого економічного спаду. На початку 18 століття Середня Азія опинилась у вирі геополітичних змін. Занепад Великого Шовкового шляху та ослаблення місцевих держав створили вакуум влади, який незабаром заповнили дві могутні імперії – російська та британська. Російська експансія розпочалась у 1730-х роках із приєднання молодшого та середнього жузів казахів. Імперія, прагнучи захистити свої південні кордони та розширити вплив, розпочала будівництво укріплених ліній, таких як Оренбурзька та Сибірська. Економічні інтереси Росії в регіоні були значними. Нові ринки збуту, робоча сила, родючі землі та корисні копалини приваблювали як державу, так і купців. Тим часом Британська імперія, занепокоєна зростаючим впливом Росії, розглядала Середню Азію як буфер для захисту своєї перлини в короні Британської імперії – Індії. Розвідувальні місії Олександра Бернса та Артура Конноллі у 1830-х роках заклали основу британської стратегії в регіоні, яка полягала у створенні мережі інформаторів та встановленні дипломатичних зв'язків із місцевими правителями для забезпечення безпеки власних кордонів. Протистояння між імперіями, відоме як «Велика гра», тривало із 1830 по 1907 рік. Лорд Пальмерстон у Британії та граф Несель Рода у Росії були ключовими архітекторами цієї складної геополітичної шахової партії. Російське завоювання Середньої Азії набрало обертів у 1865 році із падінням Ташкента. Протягом наступних двох десятиліть Бухарський емірат, Хівинське та Коканське ханства були підкорені або перетворені на васалів. Завершальним акордом стало приєднання Туркменії у 1884 році. Для управління новими територіями Росія створила Туркестанське генерал-губернаторство, запровадивши політику непрямого правління у васальних ханствах, намагаючись імітувати британську стратегію, не приєднуючи території напряму до своєї імперії, проте повністю контролюючи їх внутрішню та зовнішню політику. Також регіон під російським правлінням зазнав багатьох змін. Економічні перетворення, особливо розвиток бавовництва, суттєво змінили господарство регіону. До 1900 року близько 300 тисяч десятин землі у Фергані були засаджені бавовником, перетворивши регіон на головного постачальника сировини для російської текстильної промисловості. Традиційне кочове скотарство казахів та киргизів поступово витіснялося землеробством. Розвиток промисловості та транспорту змінив економічний ландшафт регіону. Будівництво Закаспійської залізниці не лише полегшило військові операції, але й стимулювало торгівлю та промисловість. У містах з'явилися перші фабрики, зокрема бавовноочисні заводи та майстерні з обробки шкіри. Освіта також зазнала змін. Поряд із традиційними медресе з'явилися російсько-туземні школи, де місцеве населення вивчало російську мову та європейські науки. Це сприяло формуванню нової інтелігенції, яка згодом стала провідником модернізації та національного відродження. Британія ж, не маючи прямого контролю над територіями Середньої Азії, зосередилась на створенні буферних зон в Афганістані та Персії. Економічна експансія через торгові місії та концесії, а також культурний вплив через освіту та мову стали основними інструментами британської політики. Велика гра формально завершилась у 1907 році підписанням англо-російської конвенції, яка розмежовувала сфери впливу у регіоні. Росія визнала Афганістан сферою британських інтересів, а Британія погодилася не втручатися у справи Бухари та Хіви.
Це тимчасово стабілізувало ситуацію в регіоні, але заклало основу для майбутніх конфліктів та проблем, які проявляться вже у 20 столітті. Тим часом видозмінене суспільство Середньої Азії переживало період глибоких трансформацій. Національні рухи, які зародилися в регіоні, були тісно пов'язані із ідеологією джадидизму – модерністської течії серед мусульманських інтелектуалів. Засновник цього руху – кримсько-татарський просвітитель Ісмаїл Гаспринський, до речі, народжений в українському селі Синапне, закликав до реформування освіти – впровадження нових методів навчання та модернізації суспільства при збереженні ісламських цінностей. У Середній Азії джадидизм знайшов плідний ґрунт. Такі діячі, як узбецький просвітитель Махмуд Ходжа Бехбуді, активно пропагували ідеї модернізації через літературу, театр та журналістику. Вони відкривали нові школи, де поряд із релігійними предметами викладалися світські науки та іноземні мови. Ця діяльність сприяла формуванню нової інтелігенції, яка стала рушійною силою національного відродження. Революція 1905 року в Російській імперії мала значний вплив на Середню Азію. Хоча регіон залишався відносно спокійним, ідеї політичних свобод та національного самовизначення почали проникати в суспільство. З'явилися перші політичні організації, такі як Шура і Ісламія в Ташкенті, які виступали за розширення прав місцевого населення та збереження культурної самобутності. Перша світова війна стала серйозним випробуванням для Середньої Азії. Регіон, який і так був переважно сировинним придатком імперії, тепер мав забезпечувати фронт продовольством та сировиною. Це призвело до різкого погіршення економічної ситуації та зростання соціального напруження. Кульмінацією стало масштабне повстання 1916 року, спричинене указом про призов інородців та тилові роботи. Цей указ став пусковим гачком, що призвів до повстання, що було спрямоване радше проти колоніальної політики царя і проти російських поселенців, які, як відомо, відбирали в туркестанців найкращі сільськогосподарські угіддя. Так, під час повстання було вбито 4725 росіян, серед яких 2000 колоністів і ще 2683 пропали безвісти. Було спалено понад 9000 російських господарств і 5373 будинки російських поселень. Тільки в Єтісу 94 російських села. Туркестанці воювали проти росіян. 350 керівників туркестанського повстання було страчено, а 168 чоловіків і жінок заслано до Сибіру. 300 тисяч туркестанців, серед яких 60 тисяч сімей киргизів, бігли до східного Туркестану. 10 тисяч людей втратили життя від холоду та лихоліття у горах. Кількість тих, хто втік до Ірану, Афганістану та Монголії, невідома. Загальна кількість втрат туркестанців також невідома. Повстання 1916 року завдало росіянам багато труднощів, бо 100 тисяч російських солдатів, яких терміново потребували на фронті, були зв'язані в Туркестані. Революційні події 1917 року в Росії мали неоднозначний вплив на Середню Азію. Лютнева революція була сприйнята з ентузіазмом місцевою інтелігенцією, яка сподівалася на розширення автономії. Однак жовтневий переворот викликав лише розчарування та злість. У грудні 1917 року в Коканді була проголошена туркестанська автономія, яка проіснувала лише до лютого 1918-го, коли була розгромлена більшовиками. Громадянська війна в Середній Азії мала свою специфіку. Окрім протистояння між червоними та білими, тут розгорнувся потужний рух опору – басмацтво. Басмачі, які спочатку виступали проти російського панування, а потім проти радянської влади, користувалися значною підтримкою серед місцевого населення. Лідери басмачів, такі як Ібрагім Бек у Бухарі та Джунаїд Хан у Хіві, вели запеклу боротьбу проти Червоної армії до середини
1920-х років. У 1920 році було повалені останні монархи регіону – Бухарський Емірат та Хівинське ханство. На їх місці були створені Народні Радянські Республіки, які у 1924 році увійшли до складу новоутворених Радянських Республік. Національне територіальне розмежування 1924-36 років кардинально змінило політичну карту Середньої Азії. Були створені Узбецька та Туркменська РСР. Пізніше до них додалася Таджицька РСР. Казахстан і Киргизстан спочатку отримали статус автономних республік у складі РРФСР, а у 1936 році стали повноправними союзними республіками. Це розмежування, хоча й враховувало етнічні та лінгвістичні фактори, часто проводилося штучно, розділяючи народи та створюючи підґрунтя для майбутніх конфліктів. В рамках індустріалізації відбувалось будівництво нових підприємств, таких як Турксиб, Туркестано-Сибірська залізниця та Чирчик-Чимкентський – промисловий район. Колективізація особливо болісно вдарила по кочових народах Казахстану та Киргизстану, призвівши до масового голоду та загибелі за різними підрахунками мільйонів людей. Культурна революція мала неоднозначні наслідки. З одного боку, була проведена масштабна кампанія по ліквідації неписьменності, відкривалися школи та вузи. З іншого, відбувалося руйнування традиційної культури, закриття мечетей, переслідування духовенства. У 1930-ті роки була проведена реформа писемності. Арабську графіку замінили спочатку на латиницю, а потім на кирилицю, що призвело до розриву з культурною спадщиною. Репресії 1937-38 років жорстоко вдарили по Середній Азії. Була знищена значна частина національної інтелігенції, партійних та державних діячів. Серед жертв опинилися такі видатні фігури, як Файзулла Ходжаєв, перший голова роднаркому Узбецької РСР, та Турар Рискулов, один із лідерів казахстанського національного руху. Під час Другої світової регіон прийняв сотні евакуйованих підприємств та тисячі біженців. На фронт пішли понад 1,5 мільйона солдатів із середньоазіатських республік. Водночас війна принесла нові страждання. В Середню Азію були депортовані цілі народи – чеченці, інгуші, кримські татари, що створювало додаткову напруженість в регіоні. Післявоєнний розвиток Середньої Азії характеризувався глибокими протиріччями та системними проблемами, які з часом лише загострювались. Форсована індустріалізація та колективізація 50-х-60-х років хоча й призвели до швидкого економічного зростання, заклали основу для майбутніх екологічних та соціальних криз. Освоєння цілинних земель у Казахстані, розпочате у 1954 році, стало яскравим прикладом непродуманої політики Москви. Розорювання 25 мільйонів гектарів степів призвело до катастрофічної ерозії ґрунтів. Початковий ріст врожайності швидко змінився падінням, а екосистема регіону зазнала непоправної шкоди. Крім того, масований приплив переселенців з інших частин СРСР, переважно з Росії, радикально змінив етнічний баланс, перетворивши казахів на меншість у деяких регіонах власної республіки. Навіть сьогодні відлуння цієї проблеми дозволяє російським пропагандистам розповідати про Північний Казахстан як про свою майбутню територіальну ціль. Розвиток іригації, особливо будівництво Каракумського каналу в Туркменістані та розширення зрошувальних площ в Узбекистані, мав катастрофічні наслідки для Аральського моря. До 1960 року Арал був четвертим за величиною озером у світі. Але надмірний забір води для зрошення призвів до того, що до 1990-х років море втратило 3/4 свого об'єму. Це спричинило не лише екологічну катастрофу, але й знищення рибальства та пов'язаних із ним галузей економіки, що й досі призводить до безробіття та міграції. Монокультурна орієнтація сільського господарства, особливо в Узбекистані, де бавовництво стало домінуючою галуззю, мала згубні наслідки. Надмірне використання пестицидів та мінеральних добрив призвело до забруднення ґрунтів та ґрунтових вод.
До того ж, орієнтування на бавовну як головний експортний матеріал ставило Узбекистан в залежність від сировинності своєї економіки та повністю знищувало його економічну стабільність. Будь-яка криза, пов'язана із падінням попиту на бавовну, сильно била по економіці країни, що іще відобразиться у майбутньому. Індустріалізація регіону часто проводилася без урахування місцевих потреб та екологічних наслідків. Великі промислові об'єкти, такі як Карагандинський металургійний комбінат у Казахстані чи Таджикський алюмінієвий завод, стали джерелами масштабного забруднення навколишнього середовища. При цьому місцеве населення часто не отримувало вигод від цих підприємств, оскільки ключові посади займали приїжджі фахівці. Урбанізація в регіоні супроводжувалася формуванням етнічної сегрегації. У великих містах утворювалися європейські та азіатські квартали із різним рівнем інфраструктури та якості життя. Це посилювало міжетнічну напруженість, яка вибухнула наприкінці 1980-х років серією конфліктів. Політика в галузі культури та освіти, хоча й призвела до значного підвищення рівня грамотності, мала також негативні аспекти. Русифікація освіти, особливо у вищій школі, створювала бар'єри для корінного населення. Водночас придушення релігійної освіти призвело до формування підпільних релігійних шкіл, які часто ставали осередками радикальних ідей. Економічна система, заснована на централізованому плануванні, призвела до формування неефективної структури господарства. Республіки Середньої Азії перетворилися на сировинні придатки центру, що робило їх вразливими до коливань цін на сировину та політичних рішень Москви. Корупція та клановість, які існували і раніше, у період застою набули системного характеру. Місцеві еліти, користуючись слабким контролем із центру, створили складні системи патронажу та непотизму, які пронизували усі рівні суспільства. Екологічні проблеми, крім висихання аралу, включали забруднення повітря в промислових центрах, деградацію пасовищ через надмірний випас худоби, накопичення токсичних відходів від гірничодобувної промисловості. Наприкінці 1980-х років всі ці проблеми загострилися на тлі економічної кризи та політичних змін періоду перебудови. Міжетнічні конфлікти у Ферганській долині та Оші показали крихкість соціальної структури регіону. Таким чином, до моменту розпаду СРСР Середня Азія підійшла із комплексом глибоких проблем. Неефективною економікою, екологічною кризою, міжетнічною напруженістю та корумпованою системою управління. Ці фактори значною мірою визначали складнощі, з якими зіткнулися нові незалежні держави регіону у 1990-х роках. Розпад Радянського Союзу поставив Казахстан перед безпрецедентними викликами. Країна, що займає територію рівну Західній Європі, зіткнулася із необхідністю трансформації централізованої планової економіки в ринкову систему. Ця трансформація відбувалася під керівництвом Нурсултана Назарбаєва, який очолював країну із 1989 року. Було обрано шлях шокової терапії, багато в чому схожий на польський. До речі, у нас є окреме відео про Польщу, дивіться посилання. І цей шлях передбачав припинення будь-якого контролю за цінами, приватизацію державних підприємств та відкриття економіки для міжнародної торгівлі. У короткостроковій перспективі ці реформи призвели до жахливих, на перший погляд, наслідків. Гіперінфляція, яка у 1992 році досягла 2600%. Різке падіння ВВП майже на 40% із 27 мільярдів у 1990-му до 17 у 99-му. Масові міграції з Казахстану із 16 мільйонів початкового населення за 10 років покинули країну більш ніж 3 мільйони громадян. Негативна міграція досягла піку у 94-му році, коли країну покинуло більш ніж півмільйона громадян. Попри початкові труднощі, рання приватизація мала і позитивні результати. До 1998 року понад 60% підприємств перейшли у приватну власність. Це сприяло появі нового класу підприємців та залученню іноземних інвестицій. Однак процес приватизації не обійшовся без критики через непрозорість та формування олігархічних структур.
Паралельно із приватизацією уряд Назарбаєва працював над створенням сприятливого інвестиційного клімату. У 1994 році було прийнято закон про іноземні інвестиції, який гарантував захист прав іноземних інвесторів. Ця політика призвела до значного припливу прямих іноземних інвестицій, особливо в нафтогазовий сектор. Розвиток нафтогазового сектору став ключовим фактором економічного зростання Казахстану. Відкриття гігантського нафтового родовища Кашаган у 2000 році стало поворотним моментом. З оцінюваними запасами у 9-13 мільярдів барелів нафти, Кашаган є одним із найбільших відкриттів за останні десятиліття. Однак розробка родовища зіткнулася із численними технічними проблемами через високий вміст сірководню та складні кліматичні умови, що призвело до затримок та перевитрат. Для управління нафтовими доходами у 2000 році було створено Національний фонд Республіки Казахстан. Це суверенний фонд добробуту, моделлю для якого послужив норвезький досвід. У нас про це та Норвегію є окреме відео. Отож, він мав на меті захистити економіку від волатильності цін на нафту та забезпечити заощадження для майбутніх поколінь. Початкові резерви фонду становили понад 600 мільйонів доларів і з часом зросли до рекордних 77 мільярдів у 2014-му та наразі становлять приблизно 50 мільярдів доларів США. Успіхи Казахстану в залученні західних інвестицій були значними. Такі компанії, як Chevron, ExxonMobil, Shell та Total, інвестували мільярди доларів у казахстанський енергетичний сектор. Це не тільки принесло капітал, але й сучасні технології та управлінські практики. Проте зростальна економічна присутність Китаю у Казахстані викликає занепокоєння. Із 2005 по 2020 рік китайські інвестиції в країну перевищили 19 мільярдів доларів, зосередившись переважно на енергетичному секторі. Ми в окремому відео розповідали, чому китайські інвестиції є злом. Усвідомлюючи ризики надмірної залежності від сировинного експорту, уряд Казахстану розпочав програму з диверсифікації економіки. Ключовою ініціативою стала програма «Нурли Жол» – «Шлях у майбутнє», запущена у 2014 році. Із бюджетом у 9 мільярдів доларів програма спрямована на розвиток транспортної, енергетичної та промислової інфраструктури. Важливим елементом стратегії диверсифікації став розвиток фінансового сектору. У 2018 році в Астані було відкрито міжнародний фінансовий центр «Астана». Цей центр, що працює за принципами англійського права, має на меті перетворити Казахстан на регіональний фінансовий хаб. Однак економіка Казахстану все ще стикається із викликами, пов'язаними із залежністю від російського ринку. Росія залишається найбільшим торговельним партнером країни, що створює ризики в умовах міжнародних санкцій проти РФ. Політична система Казахстану під керівництвом Назарбаєва характеризувалася як керована демократія. Наявність формальних демократичних інститутів із сильною президентською владою та обмеженим політичним плюралізмом. Назарбаєв неодноразово перемагав на виборах із результатом понад 90% голосів, фактично контролюючи владу по всій країні. Так, наприклад, на своїх останніх виборах у 2015 році Назарбаєв переміг із результатом 97,75%. Проте у 2019-му відбувся несподіваний транзит влади. Назарбаєв пішов у відставку, передавши президентство Касим Жомарту Токаєву. З одного боку, за останні роки відбулася певна лібералізація, та на практиці більшість корупціонерів зі старої влади не понесли жодного покарання. А що ж із шоковою терапією, яка приносила лише болісні наслідки у 90-х? Сучасні економічні показники Казахстану демонструють значний прогрес із моменту незалежності. ВВП на душу населення зріс із 1647 доларів у 91-му до 13 тисяч доларів у 23-му році. Казахстан зміг стати регіональним лідером, попри певні проблеми всередині країни. Наразі ключовим викликом для Казахстану залишається залежність від сировинного експорту. Нафта і газ складають близько 21% ВВП та 70% експорту країни. Ця залежність робить економіку вразливою до коливань світових цін на енергоносії.
Підсумовуючи, Казахстан пройшов довгий шлях економічних реформ та розвитку із моменту здобуття незалежності. Країна досягла значних успіхів у залученні інвестицій та розвитку нафтогазового сектору. Це зумовлено доволі високим як для Середньої Азії, так і загалом для пострадянських країн рівнем економічної свободи. У відповідному індексі від The Heritage Foundation та Wall Street Journal країна перебуває на 66-му місці у світі. Проте виклики диверсифікації економіки, політичної модернізації, тобто переходу від авторитаризму до демократії та зменшення залежності від сировинного експорту, залишаються актуальними. Майбутнє Казахстану залежатиме від здатності країни адаптуватися до цих викликів та продовжувати реформи в умовах мінливого глобального середовища. У 1991 році розпад Радянського Союзу поставив Узбекистан, найбільш густонаселену країну Центральної Азії, перед складним вибором шляху розвитку. На відміну від сусіднього Казахстану, який обрав шлях швидких ринкових реформ, Узбекистан під керівництвом першого президента Іслама Карімова пішов шляхом поступових змін та збереження значного державного контролю над економікою. Економічна модель Карімова характеризувалася повільним темпом реформ, обмеженням імпорту для захисту внутрішнього виробництва та збереженням радянської системи централізованого планування. Ця модель мала на меті забезпечити соціальну стабільність та уникнути економічних шоків, які пережили інші пострадянські країни. Однак надмірний державний контроль та відсутність змін у керівництві та управлінні державою призвів до низки негативних наслідків. Одним із найбільш очевидних проявів цієї політики стала система множинних обмінних курсів, яка існувала до 2003 року. Ця система, що передбачала різні обмінні курси для фізичних та юридичних осіб, створювала значні перешкоди для зовнішньої торгівлі та інвестицій, сприяючи розвитку чорного ринку валюти. Крім того, жорсткий контроль над банківською системою обмежував доступ приватного сектору до кредитів, гальмуючи розвиток малого та середнього бізнесу. Сільське господарство, особливо виробництво бавовни. Це все залишалося ключовим сектором економіки Узбекистану. Країна є одним із найбільших експортерів бавовни у світі, але цей сектор тривалий час страждав від неефективності та порушень прав людини. Система квот на виробництво бавовни та примусова праця на бавовняних полях викликали міжнародну критику. Реформування бавовняного сектору розпочалося лише після смерті Карімова у 2016 році. Новий президент Шавкат Мірзійоєв ініціював програму модернізації сільського господарства, яка включала поступове скасування квот на виробництво бавовни, механізацію збору врожаю та розвиток текстильної промисловості для переробки бавовни усередині країни. Ці реформи призвели до значного зростання продуктивності та поліпшення умов праці у сільському господарстві. Проте сільськогосподарський сектор Узбекистану продовжує стикатися із серйозними проблемами, пов'язаними із водопостачанням та іригацією. Країна сильно залежить від транскордонних річок, таких як Амударья та Сирдарья, що створює напруженість у відносинах із сусідніми країнами. Неефективні іригаційні системи, успадковані із радянських часів, призводять до значних втрат води та засолення ґрунтів. Розв'язання цих проблем є критично важливим для довгострокового розвитку сільського господарства Узбекистану. Проте наразі держава не може впоратися із цими викликами. Попри переважно аграрний характер економіки, Узбекистан також прагнув розвивати промисловий сектор. Одним із найбільш успішних прикладів індустріалізації стало створення автомобільної промисловості. У 92-му році було засновано спільне підприємство «УЗДУАВТО» для виробництва легкових автомобілів та отримали ліцензію на виробництво автомобілів «Шевроле». Це підприємство стало найбільшим виробником автомобілів у Центральній Азії, виробляючи понад 250 тисяч автомобілів на рік та експортуючи їх
до інших країн регіону. Текстильна промисловість також стала важливим напрямком індустріалізації. Узбекистан прагнув перейти від експорту сирої бавовни до виробництва готової текстильної продукції із більшою доданою вартістю. За останні роки Україні було створено десятки нових текстильних підприємств, що дозволило збільшити частку переробленої бавовни до 60% від загального обсягу виробництва. Однак справжній прорив в економічному розвитку Узбекистану розпочався із приходом до влади Шавката Мірзійоєва у 2016-му. Новий президент ініціював амбітну програму економічних реформ, спрямовану на лібералізацію економіки та покращення інвестиційного клімату. Ключовими елементами реформ Мірзійоєва стали валютна реформа. У 2017 році було скасовано обмеження на купівлю та продаж іноземної валюти, що сприяло ліквідації чорного ринку та полегшило зовнішню торгівлю. Податкова реформа. Було спрощено податкову систему та знижено податкові ставки для бізнесу, що стимулювало розвиток приватного сектору. Приватизація. Розпочато програму приватизації державних підприємств, включаючи банки та великі промислові компанії. Лібералізація зовнішньої торгівлі. Знижено митні тарифи та скасовано багато нетарифних бар'єрів для імпорту. Покращення ділового клімату, спрощено процедури реєстрації бізнесу та отримання ліцензій. Ці реформи призвели до значного покращення інвестиційного клімату в Узбекистані. Прямі іноземні інвестиції зросли із 0,6 мільярда доларів у 2018-му до 2,5 мільярдів доларів у 2022-му. Країна стала більш відкритою для міжнародного бізнесу, що призвело до приходу таких компаній, як McDonald's, Hilton та інших міжнародних брендів. Політична система Узбекистану також зазнала певних змін, хоча і менш радикальних, ніж економічні реформи. Режим Іслама Карімова був одним із найбільш авторитарних в регіоні, характеризуючись жорстким придушенням опозиції, обмеженням свободи слова та систематичними порушеннями прав людини. Найбільш сумнозвісним прикладом репресій стали події в Андіжані у 2005 році, коли урядові війська відкрили вогонь по демонстрантах, що призвело до сотень жертв. Шавкат Мірзійоєв ініціював обережні політичні реформи, які включали звільнення політичних в'язнів, послаблення цензури ЗМІ та дозвіл на діяльність деяких неурядових організацій. Проте політична система Узбекистану залишається далекою від демократичних стандартів із обмеженим політичним плюралізмом та домінуванням виконавчої влади. Так, згідно з індексом демократії від The Economist, Узбекистан вважається автократією та сусідствує в рейтингу із Білоруссю, Іраном та Еритреєю. Сучасні економічні тенденції в Узбекистані демонструють позитивну динаміку. ВВП країни зростав у середньому на 5-6% щорічно протягом останніх років, навіть попри глобальну пандемію COVID-19. Інфляція, яка була хронічною проблемою, поступово знижується завдяки більш ефективній монетарній політиці, хоча все ще залишається на рівні близько 10% річних. Структура експорту Узбекистану поступово диверсифікується, хоча сировинні товари, золото, газ, бавовна все ще складають значну частку експорту. Зростає частка промислових товарів, особливо автомобілів та текстильної продукції. Країна також прагне розвивати експорт послуг, зокрема в IT-секторі. Однак, попри прогрес, економіка Узбекистану все ще стикається із серйозними викликами. Тіньова економіка, за різними оцінками, складає від 30 до 50% ВВП країни. Корупція залишається системною проблемою, наперекір зусиллям уряду із її подолання. Transparency International розмістив Узбекистан на 121-му місці зі 180 у своєму щорічному індексі сприйняття корупції. Крім того, країна стикається із проблемою витоку мізків, оскільки багато кваліфікованих працівників іммігрують у пошуках кращих можливостей. Підсумовуючи, Узбекистан пройшов складний шлях економічного розвитку після здобуття незалежності. Від ізольованої, надмірно контрольованої економіки часів Карімова країна перейшла до більш відкритої моделі під керівництвом Мірзійоєва.
Країна в індексі економічної свободи має статус переважно невільної, посідаючи 103-ю сходинку у світі. Хоча проблеми залишаються, а позитивні результати реформ останніх років створюють оптимістичні перспективи для подальшого розвитку країни. Ключовими факторами успіху для Узбекистану будуть продовження економічних реформ, диверсифікація економіки, розвиток людського капіталу та поступове впровадження політичних свобод. На момент отримання незалежності Киргизстан, невелика гірська країна у серці Центральної Азії, фактично не мала іншого вибору, окрім як проводити різкі економічні реформи. Він не мав багатьох ресурсів, як у Казахстані, чи чисельного населення, як у Узбекистані, тому і постав перед необхідністю радикальної трансформації своєї економічної та політичної системи. Економічні реформи 1990-х років у Киргизстані були одними із найбільш радикальних в регіоні. Під керівництвом першого президента Аскара Акаєва країна впровадила програму шокової терапії, яка включала швидку приватизацію, лібералізацію цін та зовнішньої торгівлі. Ці реформи принесли низку позитивних результатів, зокрема, швидке формування ринкових інститутів та розвиток приватного сектору. Киргизстан став першою країною у Центральній Азії, яка вступила до Світової організації торгівлі у 1998 році. А до кінця 90-х приватний сектор формував понад 75% ВВП країни, який на той момент складав близько 1,6 мільярдів доларів США. Однак швидкі реформи також виявили серйозні проблеми, пов'язані з недостатнім інституційним розвитком. Неефективна приватизація часто була непрозорою, що призвело до концентрації активів у руках невеликої групи людей. Слабкість правової системи та недостатній захист прав власності стримували інвестиції та розвиток бізнесу. Корупція, яка пронизувала усі рівні влади, стала серйозною перешкодою для економічного розвитку. За оцінками міжнародних організацій, рівень корупції у Киргизстані залишався одним із найвищих у регіоні, що відображалося у низьких позиціях країни в міжнародних рейтингах прозорості та легкості ведення бізнесу. Навіть зараз Киргизстан займає 141 зі 180 місць згідно з індексом корупції. Трохи нижче за Киргизстан розмістились дві дуже цікаві країни – Уганда та Росія. Гірничодобувна промисловість стала ключовим сектором економіки Киргизстану після здобуття незалежності і золоторудним родовищем Кумтор у центрі уваги. Розробка Кумтору розпочата у 1997 році канадською компанією Камеко. Швидко стала основним джерелом експортних надходжень країни. На піку свого виробництва у 2015 році Кумтор виробляв понад 500 тисяч унцій золота на рік, що становило близько 10% ВВП Киргизстану та майже 50% його експорту. Проте історія Кумтору також ілюструє складнощі, з якими стикається Киргизстан в управлінні своїми природними ресурсами. Постійні конфлікти між урядом та інвесторами, екологічні проблеми та соціальні конфлікти з місцевими громадами створювали атмосферу нестабільності навколо цього стратегічного активу. У 2021 році уряд Киргизстану фактично націоналізував Кумтор, що призвело до міжнародного арбітражного розгляду та поставило під сумнів привабливість країни для іноземних інвесторів. Проте, навіть враховуючи це, Киргизстан, згідно з індексом економічної свободи у довоєнний 2021 рік, був привабливішим місцем для інвестицій, ніж Україна, випередивши нас на 14 позицій. Однак Киргизстан сьогодні залишається країною зі статусом переважно невільної, зі 112-м місцем у світовому рейтингу. Політична нестабільність стала характерною рисою Киргизстану після здобуття незалежності, що мало значний вплив на економічний розвиток країни. Тюльпанова революція 2005 року та революція 2010 року
призвели до повалення двох президентів. Зміни влади не призвели до посилення демократичних сталих інституцій, тому суттєвих позитивних змін в економіці не відбулося. Трудова міграція стала одним із ключових факторів економіки Киргизстану. Близько мільйона киргизів із населення, близько 6,5 мільйонів, працюють за кордоном, переважно в Росії та Казахстані. Грошові перекази від трудових мігрантів складають значну частку ВВП країни – близько 30% у 2020-му, що в абсолютних цифрах становило понад 2 мільярди доларів США. Туризм став однією з найбільш перспективних галузей економіки Киргизстану. Країна має унікальні природні ресурси, включаючи гори Тянь-Шаню, озеро Іссык-Куль та багату культурну спадщину. Ліберальна візова політика сприяла значному зростанню туристичного потоку. Із 1,2 мільйонів іноземних туристів у 2010 році до 8,5 мільйонів у 2019 році. Це призвело до зростання доходів від туризму із 347 мільйонів доларів у 2010-му до понад 2 мільярдів доларів у 2019-му. Політична система Киргизстану пройшла через кілька трансформацій після здобуття незалежності. Країна зробила амбітну спробу побудови парламентської демократії, що є унікальним явищем для Центральної Азії. Конституційна реформа 2010 року обмежила повноваження президента та посилила роль парламенту. Однак ця система зіткнулася із рядом викликів, включаючи часті зміни урядів та політичну фрагментацію. Із 2010 по 2020 рік у країні змінилося 10 прем'єр-міністрів, що негативно впливало на послідовність економічної політики та довіру інвесторів. Сучасні економічні виклики Киргизстану включають високий рівень зовнішнього боргу, який станом на 2021 рік складав близько 70% ВВП або 5 мільярдів доларів США. Регіональні економічні диспропорції залишаються значними. Із ВВП на душу населення в столиці Бішкеку майже втричі вищим, ніж у південних регіонах країни. Залежність від імпорту енергоносіїв та споживчих товарів робить економіку вразливою до зовнішніх шоків, а слабкість фінансового сектору обмежує доступ до фінансування для малого та середнього бізнесу. Підсумовуючи, Киргизстан пройшов складний шлях економічного та політичного розвитку після здобуття незалежності. Країна зробила сміливі спроби впровадження ринкових реформ та демократизації, але стикнулася із серйозними викликами. Попри це, Киргизстан має значний потенціал для розвитку, особливо в сферах туризму, гірничо-добувної промисловості та сільського господарства. Ключовими факторами для майбутнього успіху країни будуть забезпечення політичної стабільності, покращення інвестиційного клімату, розвиток людського капіталу та ефективне управління природними ресурсами. Здобуття незалежності Таджикистаном у 1991 році супроводжувалося одним із найбільш драматичних сценаріїв серед пострадянських республік. Країна занурилася у громадянську війну, яка тривала із 1992 по 1997 рік і мала катастрофічні наслідки для економіки та суспільства. Громадянська війна між ісламістами, підтримуваними Талібаном, до речі, у нас є про нього окреме відео, та колишньою партійною елітою, яка розпочалася незабаром після проголошення незалежності, призвела до величезних людських та економічних втрат. За оцінками, конфлікт забрав життя понад 100 тисяч людей, а близько 1,2 мільйонів стали біженцями або внутрішньо переміщеними особами. Економічні втрати були колосальними. ВВП країни скоротився майже втричі порівняно із довоєнним рівнем, досягнувши найнижчої позначки у 1997 році – лише 0,9 мільярда доларів США. Промислове виробництво впало на 72%, а сільськогосподарське – на 55%. Інфраструктура країни була значною мірою зруйнована. Понад 150 тисяч будинків, сотні шкіл, лікарень та промислових об'єктів були знищені. Зовнішній борг Таджикистану зріс до 1,2 мільярда доларів США, що становило понад 100% ВВП країни,
а загальні збитки від війни оцінюють більш ніж у 10 мільярдів доларів. Післявоєнне відновлення Таджикистану розпочалося після підписання мирної угоди у 97-му році. Ключову роль у цьому процесі відіграла міжнародна допомога. Міжнародний валютний фонд, Світовий банк та інші міжнародні організації надали Таджикистану значну фінансову та технічну підтримку. Важливим кроком стала реструктуризація зовнішнього боргу Таджикистану. У 2002 році країна досягла угоди із Паризьким клубом кредиторів про реструктуризацію боргу на суму 129 мільйонів доларів. Це дозволило зменшити тиск на державний бюджет та спрямувати більше ресурсів на відновлення економіки. Одним із ключових напрямків економічного розвитку Таджикистану стала гідроенергетика. Країна має величезний гідроенергетичний потенціал, оцінюваний у 527 мільярдів кіловат-годин на рік, із яких використовується лише близько 5%. Центральним проєктом у цій галузі стало будівництво Рогунської ГЕС на річці Вахш. Рогунська ГЕС із проєктною потужністю 3600 МВт має стати найвищою греблею у світі – 335 метрів та найбільшою гідроелектростанцією в Центральній Азії. Будівництво розпочалося ще в радянські часи, але було призупинене через розпад СРСР та громадянську війну. Відновлення проєкту у 2016 році стало національним пріоритетом для Таджикистану. Проте реалізація проєкту Рогунської ГЕС зіткнулася із низкою проблем. По-перше, вартість проєкту оцінювана у 3,9 мільярда доларів, значно перевищує фінансові можливості Таджикистану. Для фінансування будівництва уряд навіть випустив облігації на суму 500 мільйонів доларів у 2017 році, що збільшило зовнішній борг країни. По-друге, проєкт викликав занепокоєння сусідніх країн, особливо Узбекистану, щодо можливого впливу на водопостачання. Нарешті, непрозорість управління проєктом та корупційні ризики викликають занепокоєння міжнародних партнерів та потенційних інвесторів. І їх можна зрозуміти. Згідно з індексом корупції, Таджикистан займає 162 зі 180 місць. А якщо спробувати дізнатись стан справ із верховенством права, то виявиться, що Таджикистан навіть не змогли оцінити експерти із World USSI Project. Трудова міграція стала одним із ключових факторів економіки Таджикистану після здобуття незалежності. За різними оцінками, від 1 до 2 мільйонів таджиків із населення близько 9,5 мільйонів працюють за кордоном, переважно в Росії. Грошові перекази від трудових мігрантів складають значну частку ВВП країни – близько 30% у 2019-му, що в абсолютних цифрах становить понад 2,5 мільярди доларів США. Однак ця залежність від російського ринку праці створює значні ризики для економіки Таджикистану. Економічні кризи в Росії, зміни міграційної політики або геополітичні фактори можуть призвести до різкого скорочення грошових переказів, що матиме катастрофічні наслідки для економіки країни. Наприклад, у 2015 році після економічної кризи в Росії обсяг грошових переказів до Таджикистану скоротився на 33%. Розвиток внутрішнього ринку праці залишається ключовим викликом для Таджикистану. Країна потребує створення нових робочих місць, особливо для молоді, яка складає значну частку населення. Це вимагає покращення інвестиційного клімату, розвитку малого та середнього бізнесу, а також підвищення якості освіти та професійної підготовки. Сільське господарство залишається важливим сектором економіки Таджикистану, забезпечуючи близько 20% ВВП та зайнятість для майже половини працездатного населення. Реформа земельних відносин, розпочата після громадянської війни, мала на меті перехід від колгоспної системи до приватного землеволодіння. До 2020 року близько 140 тисяч дехканських фермерських господарств отримали землю у довгострокове користування. Проте реформа земельних відносин зіткнулася із низкою проблем. Головною з них є недостатня захищеність прав власності. Фермери часто стикаються із свавіллям місцевої влади, яка може відібрати землю або змусити вирощувати певні культури. Крім того, існують обмеження на продаж та передачу прав на землю, що стримує інвестиції в сільське господарство.
Особливо проблемним залишається бавовняний сектор. Хоча виробництво бавовни значно скоротилося порівняно із радянськими часами, воно все ще займає значну частку сільськогосподарських земель. При цьому фермери часто змушені вирощувати бавовну під тиском влади, попри низьку рентабельність. Це призводить до виснаження ґрунтів та бідності сільського населення. Політична система Таджикистану після громадянської війни характеризується як авторитарний режим із культом особистості під керівництвом президента Емомалі Рахмона, який перебуває при владі із 1994 року. Рахмон зміцнив свою владу шляхом знищення опозиції та контролю над засобами масової інформації. У 2015 році партія Рахмона, Народно-демократична партія Таджикистану, отримала 51 із 63 місць у парламенті. А у 2020 році він був переобраний на п'ятий термін із результатом 90,92% голосів. Сам Рахмон із 2015 року носить титул «Лідера нації». Обмеження політичної опозиції та свободи слова стали характерними рисами режиму Рахмона. Опозиційні партії, особливо партія Ісламського відродження Таджикистану, яка була ключовим учасником мирної угоди 97-го року, були заборонені або маргіналізовані. Незалежні ЗМІ були знищені, а доступ до деяких інтернет-ресурсів обмежується. Таджикистан залишається однією із найбідніших країн регіону. За даними Світового банку, рівень бідності в Україні у 2019 році становив 26,3%, а ВВП на душу населення був одним із найнижчих у Центральній Азії – $1100 США. Однак Таджикистан має значний потенціал для економічного розвитку, особливо в гірничодобувній промисловості. Країна багата на корисні копалини, включаючи золото, срібло, сурму та рідкоземельні метали. Найбільшим проєктом у цій галузі є золоторудне родовище Кумарх, розробка якого ведеться китайською компанією Дбеа. Очікується, що повномасштабна розробка цього родовища може збільшити виробництво золота у Таджикистані до 17 тонн на рік, що значно перевищує нинішній рівень у 6,4 тонни станом на 2020. Таджикистан пройшов складний шлях, значно ускладнений руйнівною громадянською війною. Країна досягла певного прогресу в стабілізації економіки та розвитку ключових секторів, таких як гідроенергетика та сільське господарство. Проте серйозними викликами залишаються високий рівень бідності, залежність від трудової міграції та авторитарна політична система. Майбутній економічний розвиток Таджикистану залежатиме від здатності країни диверсифікувати економіку, покращити інвестиційний клімат та ефективно використовувати свої природні ресурси. При цьому критично важливими залишаються питання демократизації, боротьби з корупцією та верховенства права. Ще однією країною, яку ми не зможемо знайти в індексі верховенства права, є Туркменистан. І, на жаль, ця країна після 1991 року відома не тільки смішними відео із диктатором, який виграє місцеву олімпіаду, будує пам'ятники із золота та вважає себе найталановитішою людиною у світі. Ніязов, який прийняв титул Туркменбаші, батька туркменів, встановив один із найжорсткіших культів особи у світі. Його книга «Рухнама» стала обов'язковою для вивчення в школах та університетах. Він перейменував місяці року та дні тижня на честь себе та членів своєї родини. Наприклад, січень став Туркменбаші, а квітень – Гурбан Султан-едже на честь його матері. Економічна політика Ніязова базувалася на щедрих державних субсидіях. До 2006 року громадяни отримували безоплатно 120 літрів бензину на місяць, а також безплатні газ, електроенергію та воду. Ціни на основні харчові продукти утримувались на штучно низькому рівні. Наприклад, кілограм хліба коштував близько 5 центів, а літр молока – 10 центів.
Проте ця система мала катастрофічні наслідки для економіки. За даними Світового банку, ВВП Туркменістану впав із 3,2 мільярдів у 1992 році до 2,4 мільярдів доларів у 1996. Рівень бідності склав 58% населення до 1998. Після смерті Ніязова у 2006 році новий президент Гурбангули Бердимухамедов ініціював деякі реформи, але зберіг авторитарну систему. Він скасував деякі ексцентричні укази Ніязова, наприклад, заборону опери та цирку, але продовжив політику жорсткого контролю над суспільством та економікою. Економіка Туркменістану сильно залежить від експорту газу. Країна володіє четвертим за величиною запасом газу у світі – близько 19,5 трильйонів кубометрів. У 2019 році експорт газу становив 81% від загального експорту країни. Основним покупцем туркменського газу став Китай. У 2009 році було відкрито газопровід Туркменістан-Китай потужністю 55 мільярдів кубометрів на рік. До 2019 року Туркменістан експортував до Китаю близько 35 мільярдів кубометрів газу щорічно, що становило приблизно 80% усього газового експорту країни. Однак ця залежність від китайського ринку створює серйозні ризики. Більша частина доходів від експорту газу йде на погашення китайських кредитів. Борг Туркменістану перед Китаєм становить близько 8 мільярдів доларів. Для диверсифікації експорту Туркменістан просуває проєкт газопроводу ТАПІ – Туркменістан, Афганістан, Пакистан, Індія – вартістю 10 мільярдів доларів та потужністю 33 мільярди кубометрів на рік. Проте реалізація проєкту затягується через нестабільність в Афганістані та геополітичні протиріччя між Пакистаном та Індією. Спроби диверсифікувати економіку мають обмежений успіх. Уряд інвестував значні кошти в розвиток нафтохімічної промисловості. У 2018 році було відкрито завод із виробництва бензину із природного газу вартістю в 1,7 мільярдів доларів США, здатний переробити 1,785 мільярдів кубометрів газу на рік. Проте ефективність цих державних інвестицій низька через закритість економіки та відсутність ринкових механізмів. Текстильна промисловість також розглядається як потенційний драйвер диверсифікації. Туркменістан є 10-тим найбільшим виробником бавовни у світі. Однак використання примусової праці при зборі бавовни викликає міжнародну критику та обмежує експортні можливості. Економічна політика Туркменістану характеризується жорстким державним контролем. Приватний сектор залишається нерозвиненим. За даними Європейського банку реконструкції та розвитку, частка приватного сектора у ВВП країни становить лише близько 25%, що є найнижчим показником серед країн колишнього СРСР. Валютна політика є особливо проблематичною. Офіційний курс маната штучно утримується на рівні 3,5 маната за долар, тоді як на чорному ринку курс сягає 20-25 манат за долар. Це призводить до дефіциту іноземної валюти та ускладнює ведення бізнесу. Політична система Туркменістану залишається однією із найбільш авторитарних у світі. За індексом демократії Economist Intelligence Unit, Туркменістан посідає 162 місце зі 167 країн, випереджаючи лише Північну Корею, Демократичну Республіку Конго, Центральну Африканську Республіку, Сирію та Чад. Президент Бердимухамедов, який прийшов до влади у 2006 році, зосередив у своїх руках усі важелі управління. Він обіймає посаду голови держави та голови уряду. У 2016 році були внесені зміни до Конституції, які скасували віковий ценз для кандидатів у президенти до 70 років та збільшили термін президентських повноважень із 5 до 7 років, що дозволило Бердимухамедову залишитися при владі на невизначений термін. Опозиція в країні відсутня, належні ЗМІ заборонені, а доступ до інтернету суворо обмежений. За даними Репортерів без кордонів, Туркменістан посідає 175 місце зі 180 країн у світовому рейтингу свободи преси. Зовнішня політика Туркменістану базується на принципі постійного нейтралітету. Проте на практиці це часто означає ізоляцію від світових процесів. Країна не є членом Світової організації торгів
торгівлі та має обмежену участь у регіональних організаціях. Економічні виклики, з якими стикається Туркменістан, величезні. Залежність від експорту газу робить країну вразливою до коливань цін на енергоносії. Закритість економіки та відсутність реальних ринкових реформ гальмують розвиток приватного сектора та інновацій. Особливою проблемою є відсутність достовірної статистичної інформації. Туркменістан не публікує багато ключових економічних показників, а ті дані, що публікуються, часто викликають сумніви у міжнародних експертів. Наприклад, офіційні дані про економічне зростання 6,2 ВВП у 2021 році різко контрастують із оцінками міжнародних організацій. МВФ оцінив падіння ВВП Туркменістану на 0,3% у 2021 році. Необхідні глибокі економічні реформи, включаючи лібералізацію валютного ринку, розвиток приватного сектору та покращення інвестиційного клімату. Проте без політичних змін та відкриття країни світу ці реформи малоймовірні. Туркменістан залишається однією із найбільш закритих та загадкових країн світу, чий особливий шлях розвитку ставить більше питань, ніж дає відповідей. Майбутнє Центральної Азії як регіону перебуває на критичному роздоріжжі, де економічні виклики переплітаються з геополітичними реаліями, прагненнями до тиранії та внутрішніми соціальними трансформаціями. Спільні економічні проблеми країн регіону вимагають як індивідуальних, так і колективних рішень. Одним із найбільших викликів залишається надмірна залежність від Росії та Китаю. Історично сформовані економічні зв'язки з Росією все ще відіграють значну роль. За даними на 2021 рік, частка Росії в зовнішньоторговельному обороті Казахстану становила 23,7%, Киргизстану – 24,2%, Узбекистану – 17,9%. Наскільки ці зв'язки посилились із початком повномасштабного вторгнення, оцінити складно, оскільки ці країни почали використовувати для вторинного імпорту та обходу санкцій. Китай, зі свого боку, став ключовим економічним партнером регіону. За даними American Enterprise Institute, із 2005 по 2020 рік Китай інвестував та уклав контрактів у Центральній Азії на суму понад 136 мільярдів доларів. Проте ця співпраця також несе ризики. Зокрема, зростає занепокоєння щодо боргової пастки. За оцінками експертів, борг Таджикистану перед Китаєм становить близько 40% ВВП країни. Також співпраця із комуністичним Китаєм та авторитарною Росією не наближають ці країни до демократичних режимів, які передбачають політичну конкуренцію, результатом якої є прагнення до ефективнішого управління державою. Диверсифікація партнерств є ключовим фактором для зниження цих ризиків. Європейський Союз, наприклад, прийняв нову стратегію для Центральної Азії у 2019-му, спрямовану на поглиблення економічної співпраці. Європейський Союз виділив 1 мільярд євро на період із 2014 по 2020 рік для підтримки стійкого розвитку регіону. Сполучені Штати Америки також активізовують свою присутність. Ініціатива C5+1, запущена у 2015 році, спрямована на посилення економічних зв'язків між США та країнами Центральної Азії. Регіональна інтеграція представляє значний потенціал для економічного зростання. Внутрішньорегіональна торгівля в Центральній Азії становить лише близько 5% від загального обсягу торгівлі країн регіону, що є одним із найнижчих показників у світі. Для порівняння, в Асоціації держав Південно-Східної Азії цей показник становить близько 23%. Поглиблення регіональної співпраці могло б принести значні вигоди. За оцінками Світового банку, повна економічна інтеграція могла б збільшити ВВП регіону на 15%. Проте існують ризики, пов'язані з участю в інтеграційних проєктах, які можуть обмежити економічну свободу. Наприклад, участь Казахстану та Киргизстану в Євроазійському економічному союзі
під егідою Росії викликає занепокоєння щодо можливого обмеження їхньої здатності проводити незалежну економічну політику. Глобальна роль Центральної Азії як моста між Європою та Азією набуває все більшого значення. Географічне положення регіону робить його ключовою ланкою в китайській ініціативі «Один пояс, один шлях». За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, інвестиції в транспортну інфраструктуру в рамках цієї ініціативи можуть скоротити час транспортування між Китаєм та Європою на 30%, що потенційно може збільшити торгівлю на 12%. Проте ця ініціатива, що нав'язується Китаєм, передбачає часткову втрату суверенності країни, віддачу в оренду власних територій, корумпованість урядів китайською владою, нав'язування завищених кредитів та потрапляння у боргову пастку. Важливим фактором майбутнього розвитку регіону є розв'язання внутрішніх проблем. Корупція залишається серйозною перешкодою. За індексом сприйняття корупції у 2023 році всі країни Центральної Азії перебувають нижче 93-го місця зі 180 країн. Боротьба з корупцією та покращення інституційного середовища є критично важливими для залучення іноземних інвестицій та стимулювання економічного зростання. Екологічні проблеми також вимагають уваги. Висихання Аральського моря, яке втратило 90% свого обсягу із 1960-х років, є яскравим прикладом екологічної катастрофи, що впливає на весь регіон. За оцінками Організації Об'єднаних Націй, економічні втрати від деградації Аральського моря становлять близько 115 мільйонів доларів щорічно. Демографічні тенденції створюють як можливості, так і виклики. За прогнозами Організації Об'єднаних Націй, населення Центральної Азії зросте із 74 мільйонів у 2020 році до 95 мільйонів у 2050. Це створює демографічний дивіденд, але також вимагає створення достатньої кількості робочих місць та розвитку людського капіталу. Інакше ж неминучою буде трудова міграція та відтік робочої сили із цього регіону. Центральна Азія має потенціал стати не просто транзитним коридором, а важливим економічним та культурним центром, що з'єднує різні частини Євразії. Реалізація цього потенціалу вимагатиме мудрого керівництва, ефективного управління ресурсами та готовності до інновацій та змін. Майбутнє регіону залежить від здатності його лідерів та народів зробити правильний вибір на цьому історичному роздоріжжі в сторону демократії, верховенства права та вільного підприємництва. Взаємодія України із країнами Центральної Азії є важливим аспектом зовнішньої політики та економічної стратегії обох сторін. У перші роки незалежності економічні зв'язки між Україною та країнами Центральної Азії значно послабилися. За даними Державної служби статистики України, частка країн Центральної Азії у зовнішньоторговельному обороті України знизилася із 5,2% у 92-му до 1,8% у 2000-му. Проте з початку 2000-х років спостерігається поступове відновлення економічних відносин. Сучасний стан взаємодії характеризується зростальним усвідомленням потенціалу співпраці, особливо в контексті диверсифікації від російського впливу. Після російської агресії проти України у 2014 році ця тенденція посилилася. Наприклад, товарообіг між Україною і Казахстаном зріс із 1,9 мільярда доларів у 2015-му до 3,1 мільярду доларів у 2019 році, за даними Державної служби статистики України. Особливий інтерес представляє співпраця в енергетичному секторі. Україна з її досвідом у нафтогазовій галузі може бути цінним партнером для країн Центральної Азії. Наприклад, українські компанії брали участь у модернізації нафтопереробних заводів у Казахстані. У 2019 році було підписано меморандум про співпрацю між НАК «Нафтогаз України» та НК «Газмунайгаз». Сільськогосподарський сектор також має значний потенціал для співпраці. Україна, як один із найбільших експортерів зерна у світі,
може поділитися своїм досвідом та технологіями з країнами Центральної Азії. У 2018 році було підписано угоду про співпрацю між Міністерством аграрної політики та продовольства України та Міністерством сільського господарства Казахстану, що передбачає обмін досвідом та технологіями у галузі рослинництва та тваринництва. Транспортна галузь є ще одним перспективним напрямком співпраці. Україна може стати важливою ланкою у транспортному коридорі між Центральною Азією та Європою. Проєкт «Транскаспійський міжнародний транспортний маршрут», який з'єднує Китай із Європою через Казахстан, Азербайджан, Грузію та Україну, має значний потенціал. За даними Міністерства інфраструктури України, обсяг вантажоперевезень за цим маршрутом зріс із 1000 ТЕУ у 2017 році до 15000 ТЕУ у 2019 році. У підсумку, взаємодія України з країнами Центральної Азії має значний потенціал для розвитку. Спільний історичний досвід перебування під радянською окупацією, взаємодоповнюючи економічні структури та спільні інтереси в диверсифікації зовнішніх зв'язків створюють плідну основу для співпраці. Реалізація цього потенціалу вимагатиме послідовної політики, інвестицій у розвиток транспортної інфраструктури та подолання геополітичних викликів. За умови правильного підходу, співпраця між Україною та Центральною Азією може стати важливим фактором економічного зростання та геополітичної стабільності в євроазійському регіоні. Також не варто недооцінювати спроможність України у сприянні демократизації регіону. Посилення ролі громадянського суспільства, політичної конкуренції, незалежності та свободи медіа, децентралізації, тобто підвищення ролі місцевих громад. Тощо. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під цим відео, чи зможе Україна та держави Середньої Азії посилити співпрацю, і чи зможе наша держава стати здоровою альтернативою Росії для розвитку цих народів. YouTube-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.